Через критичний стан здоров'я політв'язня Едема Бекірова вивозили з Сімферопольського СІЗО на обстеження до лікарні імені Семашка. Там його мали оглянути кардіолог та ендокринолог. Однак чи оглянули Бекірова лікарі, досі невідомо. Його адвокат переконаний, на такий крок окупанти змушені були піти, адже стан Бекірова погіршується щодня і він може просто померти. Захисник Бекірова Іслам Віліляєв сподівається, що після обстеження йому дадуть результати кардіограми підзахисного, і це стане ще одним доказом, що Бекірову дозволили пройти повноцінне лікування в стаціонарі. Через проблеми з серцем Бекіров спить сидячи, рівень цукру у інваліда першої групи високий протягом вже 2 місяців. Сегодня поступила информация от адвоката, что отца вывезли в больницу имени Семашка. Сестра моя не смогла найти его ни в одном из отделений. Действительно ли его вывозили в больницу, нам пока неизвестно. Мне страшно даже подумать о том, что стало причиной вывоза его в больницу. Стало ли ему плохо, или действительно они его вывезли на обследование. Но опять-таки же, через 2 часа его вернули обратно в СИЗО. То есть, что они могли за 2 часа у него обследовать с его таким перечнем болезней. Для меня это непонятно. Для того, чтобы это все полностью дать картину всей его состояния здоровья, ему необходимо находиться на стационарном лечении, ему необходимо капаться. То, чего невозможно сейчас сделать. Едема Бекірова окупанти затримали в грудні минулого року на адмінмежі з окупованим Кримом. Окупанти запроторили його в СІЗО за надуманими обвинуваченнями в організації таємного схорону з вибухівкою.